Тернополянин Євген Шамрай – військовий за спеціальністю. Розповідає, до повномасштабного вторгнення був підприємцем, організовував роботу фітнес-центру. У перший день повномасштабної війни вирішив захищати Україну. Зранку я проснувся, прочитав в новинах, що почалися ракетні обстріли України зі сторони Росії. І в 8-й годині я був вже в військкоматі, тобто 24-го числа. Мене відправили додому. І десь в районі 5-ї години подзвонили, і вже з 5-ї години 24-го числа я був в військкоматі, тобто перших 3 дні я здійснював охорону. Євгена призначили командиром роти контрдиверсійної боротьби. Каже, після формування підрозділу приступили до бойового злагодження. Боротьба з диверсійними групами противника. Знаходячись в Тернополі, ми здійснювали контрдиверсійні заходи, виїжджали в різноманітні локації, здійснювали розвідувально-пошукові дії по виявленню незаконних формувань. Під час знаходження в зоні бойових дій ми також здійснювали зачистки населених пунктів, перевіряли на наявність там противника і використовували роту як звичайну стрілецьку роту, в принципі. Тримали оборону, займали позиції. З серпня підрозділ Євгена виконував бойові завдання на сході України. Чоловік розповідає, яким був перший бойовий вихід. Ми заходили на позицію і нас виявили, наш захід, і по нам почався артилерійський вогонь. В принципі, таких хвилювань сильних не було. Так, як командир підрозділу, я переживав за те, щоб особовий склад мій, мої підлеглі не постраждали. В принципі, я докладав зусиль для того, щоб всі були в укриттях і всі були захищені. Найважче на війні втрачати побратимів, каже Євген. Ми воюємо за свою землю, за свої сім'ї, за свою батьківщину. То, що вони там накачані якоюсь пропагандою, це, в принципі, я думаю, що вони більше за страх воюють. І в них принцип в армії, на перший план виходить виконання бойового завдання. У нас перше – це збереження людського життя. У жовтні Євген отримав поранення, натрапив на протипіхотну міну. Розповідає, до польового госпіталя його доправили товариші. Після поранення, буквально через годину, я вже знаходився в польовому госпіталі, де мені надавалася медична допомога. Домедичну допомогу я надавав сам собі, потім мої товариші, які мене вже евакуйовували безпосередньо з поля бою. Чоловік третій місяць проходить реабілітацію. Каже, планує повертатися на службу і продовжити боротьбу за перемогу. Я ще мушу повоювати, тому що ми не доробили. Треба довести цю справу до кінця. Я, як батько трьох дітей, не хочу взагалі, щоб мої діти цієї теми торкалися. Не хочу їм лишати цю проблему. У мене діти неповнолітні, я, в принципі, можу і не воювати. Але це мій свідомий вибір, як то кажуть, хто, якщо не ми. Ворог прийшов до нас, до мене додому, що нам, їхати на заробітки, ховатись, чи, я не знаю, що робити. Ми мусимо відстояти це, я вважаю, що зараз формується якраз і суспільство наше, і держава Україна формується. За виконання бойових завдань Євген отримав 6 нагород, а також військове звання капітана. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.